5 грудня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 розпочали змагання у відкритому Кубку міста Миколаєва зі спортивної акробатики та стрибків на акробатичній доріжці. Цей турнір є підсумковим для миколаївських представників цього виду спорту, такий собі своєрідний іспит на завершення року. Але також цей турнір вже традиційно є відкритим, тому до Миколаєва завітали і гості із інших міст. Про географію турніру нам розповів заслужений тренер України, старший тренер відділення стрибків на акробатичній доріжці Віктор Семенуха. К нам приїхали гості. Гості из города Харькова, из города Мелитополя и из города Геническа. Были времена, когда к нам приезжали на эти соревнования побольше, но не всегда очень хорошо. Во всяком случае, 150 участников – это тоже нормально для такого ранга соревнования. Парад відкриття, багато вболівальників і, як завжди це буває у ДЮСШ номер 1, неймовірна атмосфера. На самому параді гостей та учасників змагань вітали начальник управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради Олег Машкін, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Віталій Бєрднік та Віктор Сімінуха. Після побажань та невеличкого творчого перформансу розпочались вже змагання. Про учасників та категорії змагань далі знов Віктор Сімінуха. На акробатичній дорожці у нас 6 возрастних категорій є. Самые старшие 2003 года и старшие. Ребята, которые вы сейчас видели, прыгали. Вот особенно ребята, два старших мальчика и девочка, которые кандидаты в сборную команду Украины. Младшие же ребята, которые вот прыгают в своих возрастных категориях, у нас кожні 2 роки возрастна категорія. Тож дорослі змагались за традиційні кубки. Цікаво, що на цих кубках залишаються ім'я та прізвища переможців турніру. І вийшло так, що за роки його проведення їх стало так багато, що на цей турнір організатори вже замовляли нові кубки, які тепер будуть стояти на почесному місці в ДЮСШ номер 1 з іменами вже нових тріумфаторів. Ну а молодші змагались за медалі та дипломи також. Ніхто з переможців не залишився без подарунків від організаторів. Але все ж таки відзначимо, що головною метою, окрім перемоги на кубку, для спортсменів та тренерів є можливість продемонструвати усі свої надбання за рік, що вони і зробили. Залишився задоволеним від того, що побачив і очільник спорту міста Олег Машкін. Також він розповів і про плани щодо підтримки цього спортивного закладу. Школа у нас по акробатиці, вона у нас в лідерах в чемпіонаті України, завжди достойно, хорошо виступають, в тройці, четверці знаходяться на чемпіонатах України. Поэтому, в принципе, идем все по плану. Имеем большой зал, имеем проект на капитальный ремонт этого зала. Будем пробовать немножко улучшать здесь условия. Зал большой, требуются немалые деньги, чтобы его хорошо привести уже в более современный вид, для того, чтобы было комфортнее здесь тренироваться. Будем пробовать в следующем году, через год добиваться этих денег, чтобы привести здесь немного получше вид. А так, в принципі, все по плану. Що ж, цей турнір вже стає історією, а ось тренерський штаб школи вже говорить про майбутнє. Далі трохи про найближчі плани та турніри, які відбудуться вже на початку нового року. Традиційно на наступний рік, 5-8 февраля, ми проводимо очередной подряд 38-й турнір пам'яті фронтового фотокореспондента Николая Ксенофонтова, куди з'їжджаються порядка, вот в этом году участвовало 350 участников, где-то 15 городов Украины, Молдова, Приднестровья. И дальнейшие у нас планы в марте месяце. Чемпионат Украины будет в Виннице, где вот несколько ребят, кандидаты в сборную, будут бороться за сборную. Тож, друзі, запам'ятайте, з 5 по 8 лютого буде яскравий турнір у ДЮСШ номер 1. Знайдіть час завітати на ці змагання. Не пожалкуєте.